На обличчях посмішки, а в душі – хвилювання. У центральному ЦНАПі Кам'янського зібралися хлопці та дівчата, аби отримати свій перший дорослий документ. Хизується новим ID-паспортом і 14-річний Владислав. Чувствується, що я вже громадянин України, і це чувствується, ну, це приємно, як волнительно і... Очень незабуваємо впечатлення. Підтримати сина прийшов батько. Ділиться, отримання документу не викликало зайвого клопоту. Послуга ЦНАПу зручна та швидка. Очень хороша, я вважаю, услуга, що це нет необхідності в одному учреждении, все-таки по своїм районам. Вообще ЦНАП – це вещь очень удобная. Вручення перших ID-паспортів в урочистій атмосфері. Не приховує радості 14-річна Аріна. Мені дуже подобалось, було дуже багато приємних відчуттів. Це було недовго, але дуже було приємно, що вручав сам мер нашого міста. Мати дівчинки Світлана подумки перенеслась у той день, коли й сама отримувала паспорт. Говорить, зараз усе набагато легше, швидко і без черг. Я помню, когда мне мама вручила мой первый паспорт, мы тоже вместе оформляли, то тоже было очень хорошо. Но все меняется, новый век, новое поколение, все по-новому. Это все компьютерно, не надо идти фотографироваться, все на месте, электронные подписи, отпечатки пальцев. ID-паспорти у ЦНАПі Кам'янського видають вже 5-й рік поспіль. Та щороку послуга вдосконалюється. Тепер ті, хто одержує паспорт вперше, можуть отримати його одночасно з ІНН. Код уже запрограмований всередині документу. Это новая услуга, которая у нас в нашем ЦНАПе уже работает. То есть вот из тех ребят, которые получали сегодня паспорта, получили паспорта и код. То есть уже в чипе в этом паспорте закодирован их код идентификационный. То есть им не нужно обращаться дальше, получать идентификационный код. У ЦНАПі можна отримати й інші послуги. Серед них – видача довідки про місце реєстрації, реєстрація до десятків та шкіл, отримання водійського посвідчення. Ми активно займаємося розвитком наших ЦНАПів. Останні кілька років наша основна задача, щоб чек міг в одному місці отримати найбільше кількість інформації, найбільше кількість документів. Загалом у ЦНАПі Кам'янського та двох його філіалах можна отримати понад 400 послуг. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».